Я, напевно, тоді почну з наступного питання. Хто задоволений роботою митниць у вас на територіях? Підніміть руку. Голови адміністрації. В принципі, відповідь мені зрозуміла. Значить, при призначенні нового керівництва Державної фіскальної служби урядом були поставлені чіткі завдання з конкретними параметрами, яким чином повинна працювати Державна фіскальна служба, Державна митна служба і податкова міліція. Я вдячний за інформацію, яка щойно була висунута по керівництву української митниці. І ваша відповідь щодо ситуації на митниці в цілому мені зрозуміло. Значить, ми після сьогоднішнього засідання приймемо відповідні рішення щодо керівництва української митниці.